Василь Фурман, доктор економічних наук, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго ранку. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Отже, експерти прогнозують зростання цін на молочну продукцію, так, як сказав Максим, на 5-7%. На вашу думку, чи є сьогодні якісь фактори, які можуть цю ситуацію змінити? Дивіться, дякую за запитання. І от питання зростання цін, воно дуже цікаве. Я розумію, що воно цікавить кожного з нас, але не можна порівнювати лише там умовно за один місяць зростання цін, тому що протягом, наприклад, року ціни можуть як зростати, так і падати. От якщо ми говоримо, наприклад, в цілому от за минулий рік, то у нас зростання цін по нашій державі там 5,1% за оцінками там Держстату. З одного боку, невелике зростання цін. І знову ж таки, як розраховує Держстат? Він бере ціни грудня 22-го року і бере ціни грудня 23-го року просто і порівнює їх зростання. Тому якщо ми дивимося, наприклад, на от те ж саме молоко, просто про яке ви сказали, тобто то за минулий весь рік ціни на молоко зросли там на 9,7%. Якщо, наприклад, дивитись на м'ясо і м'ясопродукти, то ціни зросли там на 12%. Разом з тим, наприклад, на яйця за весь рік зменшення ціни там майже на 10%. На олію зменшення ціни там на 15%. На цукор там зменшення ціни на 6%. Наприклад, на електроенергію збільшення ціни там на 70%. І так далі. Тому я до чого веду просто, що можна, зрозуміло, що ну, деякі там експерти, вони оперують, що там в грудні чи в січні там зросло, але більш правильно говорити саме про зростання цін, от, ну, саме в масштабах, наприклад, там року. Це більш правильно. Зрозуміло, що ну, наші глядачі можуть сказати мені про те, що ну як же так, тобто сьогодні там на деякі товари ми бачимо ну, набагато більше зростання, ніж там 5%, як сьогодні нам говорить Держстат. Можливо, але тут є важливо, що перше, це споживчий кошик, на підставі якого Державна служба статистики розраховує зростання чи зменшення цін, він складає там більше ніж 330 груп товарів та послуг. І тому ваш особистий споживчий кошик, це не 330 товарів протягом року. Ви, наприклад, протягом року не купували там холодильник, чи ламінат, чи авто. Тобто ви купували зовсім інший набір там товарів та послуг. І я допускаю просто, що можливо там більше зростання. Але знову ж таки, в окремі періоди є зростання, в окремі періоди є падіння. Ну, наприклад, як на овочі. Да? Тобто, на овочі дуже сильно впливають там сезонні фактори. Або ж... такий є психологічний фактор, який завжди, ну це до речі, не тільки в українському населенні, це, мабуть, в усьому світі просто, що особливості сприйняття людьми, тобто люди більш схильні помічати негативні тенденції. Тобто, да, зазвичай, тобто, як зросли ціни там на 10, там, на 20 чи на більше відсотків, чи від вашої професії. Наприклад, якщо ви водій, тобто ви будете постійно дивитися за цінниками, на, наприклад, на автозаправках, як зростає там ціна, ну і так далі. Тому щодо молока, тебе повертаючись по суті вашого питання. Проблема в цінах на молочку, і вона завжди в нас була. На превеликий жаль, кількість тварин у нас зменшується. Тобто, і це питання нам потрібно вирішувати системно, стратегічно. І в цьому питанні ну, величезну роль має відігравати держава через свої там дотації, фінансову допомогу фермерам вирішення цього питання. Тому що в мене є, ну, наприклад, мій знайомий фермер на Черкащині. Просто у нього велике підприємство, в тому числі і є ферма виробництва молока. Я постійно його питаю. Просто він казав і до великої війни, просто що от ви. У нього ну от молочка це найменш рентабельний вид продукції, тому що рослинництво найбільш найбільш прибуткове, рентабельно прибуткове. Тому, але от величезно, якщо дивитись на західні країни Сходу, то дуже величезну роль в цих питаннях відіграє держава. Тобто вона дотує, фінансує аграрне виробництво по багатьох напрямках. Ну, давайте зараз дійсно подивимося на те, що відбувається в інших країнах, але не в розрізі дотації, тому що от зараз експерти звертають увагу на ситуацію у Червоному морі та на ту ескалацію, яка там має місце, і говорять, що це може спровокувати зрив поставок продовольства, зокрема тих же фруктів, кави до Євросоюзу. А це, в свою чергу, може призвести до певного дефіциту цих же товарів, зростання цін на них.
Про це, до речі, Bloomberg повідомляє. А цікаво, чи зачепить ця ситуація у Червоному морі Україну? Дякую за запитання. Дивіться, ви дійсно задаєте актуальне і непросте питання. І зараз, прямо зараз, важко сказати, як це питання буде вирішуватися. Тому що від 10 до 15% світової торгівлі і 30% контейнерних перевезень – це якраз цей шлях від Червоного моря через до Середземного моря, який поки що не працює на повну потужність. А в окремій неділі, січня, там взагалі було падіння 90% перевезень через, ну, через військові дії. Тому зрозуміло, що якщо ми говоримо про станом на зараз, то ця ситуація має обмежений вплив. Але це нагадує, наскільки крихким є ланцюжок постачань. І, до речі, там постачання не лише там, в Європу, ну, зрозуміло, і до України, а й навпаки. Тобто, наприклад, італійські фермери в Азію там доставляють дуже багато також овочів, фруктів, ну і так далі. Тобто, тому, якщо це питання вирішиться швидко, то воно може і буде мати обмежений вплив. Я думаю, що ми навіть і не відчуємо його істотно. Але разом з тим, якщо ситуація буде загострюватися, то зрозуміло, що ланцюжки постачань, вони ж збільшуються по термінах. Тобто там треба через навколо Африки, там до Європи. Тобто, а це довше, це дорожче. І зрозуміло, що воно таким чином буде впливати на ті овочі і фрукти, які поставляються в тому числі і до України. Але станом на зараз, тобто, ну, паніки ніякої немає, тобто нам не потрібно, ну, там, зараз ситуація контрольована повністю. Добре. Будемо спостерігати за тим, як розвиваються там події. Хочемо ще вас питати про, власне, те, що з 1 січня в Україні зросла мінімальна зарплата, пенсія, прожитковий мінімум. Ці всі фактори, вони якось впливають на інфляційні процеси, зокрема, чи встигають базові показники за інфляцією? Ось так, по-простому спитаю. Дивіться, Національний банк України в своїх макропрогнозах зрозуміло, що враховує і, ну, ці речі, про які ви говорите. Тобто, бо зростання мінімальне двічі, при тому, що в цьому році воно буде зростання мінімальної заробітної плати чи там зростання пенсій. Це ж, ну, якщо ми говоримо про зростання мінімальної зарплати, це воно передбачено в бюджеті. Якщо ми говоримо про зростання пенсій, також в бюджеті, але ще є і інші закони, які це регулюють, і уряд там має щорічно це, ну, оновлювати там відповідно до показників зростання інфляції та середньої заробітної плати по минулому року. Тому, якщо ми говоримо про інфляцію на цей рік, то за прогнозами Національного банку, це жовтневий прогноз, Нацбанк їх квартально оновлює, тобто в нас буде, да, буде неістотне зростання інфляції в цьому році. Тобто вона, я вам говорив про те, що інфляція в минулому році там 5,1%, за прогнозами Національного банку, там інфляція в цьому році там близько 9%. Тобто, чи якщо, але будь-які прогнози можуть протягом року змінюватися. Я пам'ятаю, рік назад практично всі, Кабмін, Нацбанк і так далі, тобто, говорили про те, що інфляція в цьому році, ну, в 23-му році, тобто, буде десь на рівні, там, на рівні 18-19%. По факту вона була 5%. Тобто, зрозуміло, що на рівень інфляції впливає дуже багато показників. Які показники? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про минулий рік, це там високі врожаї, величезна адаптивність українського бізнесу, населення до умов роботи в умовах війни. Далі, наприклад, там зменшення цін на енергоносії в усьому світі. До речі, фіксований курс, який у нас був протягом більшої частини минулого року, впливав на те, що у нас інфляція невисока. Жорстка монетарна політика Національного банку, відсутність емісії Національного банку України. Тобто, ну, ми розуміємо. Тому до речі, також тарифи, у нас же тарифи не змінюються. Тобто, ці всі речі от впливали на те, що інфляція є низька. Тобто, ну і навпаки, наприклад, якщо тарифи будуть збільшуватись, це впливає зі знаком плюс на інфляцію, наприклад. Якщо будуть високі врожаї, наприклад, це буде впливати на показники зі знаком мінус на інфляцію. Якщо в нас буде стабільність на валютному ринку, тобто, а ми, ну, в принципі, це передбачаємо, і ситуація на валютному ринку є стабільно контрольована, це
говорить про те, що у нас буде, це, скажімо так, буде позитивно впливати на інфляційні та девальваційні очікування нашого населення. Тому чим швидше закінчиться війна, наприклад, тим краще для української економіки. Або, наприклад, от Нацбанк, коли робить прогнози, він завжди говорить про ризики, які сьогодні є. Це ритмічність та величина надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Вона для нас, ну ви ж самі розумієте, сьогодні Україна критично залежна від фінансів зарубіжних. Тобто, ну а те, що ми сьогодні спостерігаємо, тобто, ну я надіюся, що от в бюджеті там у нас 37 мільярдів доларів дефіцит, і ми розраховуємо на зовнішню міжнародну фінансову допомогу, незважаючи на те, що складне питання, але завдяки там успішній роботі вищої політичної керівництва нашої держави, я надіюся, що в цьому році ми отримуємо фінансування і від США, і від Євросоюзу, і від Міжнародного валютного фонду, і багатьох інших країн, і зможемо профінансувати дефіцит цей 37 мільярдів доларів. І не лише, до речі, нам потрібно значно більше коштів для відновлення нашої держави. Так, дійсно, це питання виживання. Нас у 24-му році. Дякуємо, пане Василю, що долучилися до ефіру. Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами наживо.